Слава Україні! Шановні мешканці і захисники півдня України! Вже 50-ту добу героїчного протистояння українського народу російському вторгненню окупанти продовжують вишукувати способи покращити своє положення та підтягнути деморалізовані сили. В Чорноморській операційній зоні протикорабельними ракетами «Нептун» уражений крейсер «Москва», флагман Чорноморського флоту Росії, отримав суттєві пошкодження. Виникла пожежа. Інші одиниці корабельного групування намагалися надати допомогу. Але шторм і потужний вибух боєзапасу перекинули крейсер, і він почав тонути. Якщо для висадки десанту умови несприятливі, то загроза ракетних атак як з моря, так і з тимчасово окупованого Криму залишається. На Миколаївському та Херсонському напрямку втрати противника складають 54 рашисти та 8 одиниць техніки, серед яких 2 самохідні артилерійські установки, реактивна система залпового вогню «Град» і танк Т-72. У відповідь на системні артилерійські обстріли ворога протягом ночі нашими військовими нанесено влучне ураження по зосередженню військової техніки та складу боєприпасів у класичних традиціях Чорнобаївки. Ворог продовжує психологічний тиск на місцеве населення в Херсоні та області, агітуючи за створення квазі-республіки. Але ні зухвали обстріли, ані викрадення, ані знущання рашистів над цивільним населенням не зламали дух Херсонщини. Люди продовжують відстоювати своє незалежне майбутнє у вільній Україні. Тримаємо стрій, дотримуємось заходів безпеки, правильно реагуємо на сигнали повітряної тривоги, віримо в сили охорони та оборони. Разом до перемоги!